До війни я займався виробництвом автомеблів. Before the war, I was admin manager in food industry. До війни я не був військовим, я працював на шахті у Донецькій області і 24 лютого пішов на фронт. Найважчим під час навчання була боротьба з тутешньою погодою, оскільки мокро, холодно, постійна сирість, скелі, гори – це все складні фізичні навантаження. Мені сподобалося, що ми постійно знаходилися у тяжких умовах. Постійно мокрі, дожді тут постійні, річки, багнюка. Все. І це підготувало хлопців. Вони зрозуміли, як тяжко буде там далі, на війні. Як кажуть, тяжко в навчанні, легко в бою буде. По-перше, це CQB, тому що я не мав ніяких навчань в цьому направленні. Та й в цілому вміти робити засідки та переміщуватись в різних місцевостях. Для нас це дуже важливо, оскільки нам уже давно пора відійти від старих совєтських стандартів і перейти до стандартів НАТО. I never worked with smoke boats before. And it was very interesting and really hard. But I think these skills will be very important for the next phase of the war. Дуже багато території, яку захопив ворог, і має доступ до води. Тому я вважаю, що ці навички допоможуть нам звільнити ці землі. Дуже багато досвіду ми набралися. Основним є це злагодження малих груп, де ми більше одне з одним познайомились, зрозуміли мінуси, плюси одне одного. Найбільше мені особисто сподобалося, що я буду застосовувати і вважаю, буде застосовуватись на під час проведення бойових дій – це тактичні переміщення, копійками-двойками ми їх називали. The most interesting part for me was tactical medicine. It's really important because now I can use it back in Ukraine to save lives. Я дякую Великій Британії за те, що вони нам дали не базову підготовку, дали більш професійну підготовку, тому що ми сюди приїхали не зеленими хлопцями, а вже з якоюсь підготовкою. Саме час зараз повертатися додому, і ми зразу їдемо на фронт. І ця підготовка, яку ми отримали в Великій Британії, повинна нам дати більше можливостей, шансів на перемогу над нашим ворогом.